Знаєте, дуже часто людина каже, наприклад, як хтось там, наприклад, погано себе веде. Мені так в школі казали, як я там мав якісь, мав багато якісь там, ну, погані поведінки. Мені казали, до чого ти опустився? Як ти котишся вниз? Так мене ганьбили, знаєте. Ну і бачите, так спустився, опустився і так котився вниз. А оце дуже важливе в духовному значенні. Тепер один чоловік, що з ним сталося? На нього напав розбійник. Ці розбійники, це є, як кажуть, оці церкви, це є образ демонів. Кохана молода чоловіка, це так підкреслює, тому що коли ви тільки хочете насправді любити такою чистою любов'ю, чистою, такою Божою, не такою, як світ, знаєте, що там, ну, там всі кажуть, там ці сердечка малюють, якісь стрілки, якісь там різниці. Це все сміття, це не є любов. Це просто пусті слова, які, за якими немає нічого, є просто пустота. Коли хочеш любити по-справжньому, ну, то будь готовий до того, що на тебе будуть нападати демони, розбійники. І тільки тоді вони нападають, коли ти перестаєш бачити Бога. Тепер повертаюся до цього чоловіка. Тепер то історія про нас. Кожен своє ім'я собі зараз згадує. Або в паспорт дивиться. Якщо я бачу Бога, дивлюсь на Єрусалим, то демони на мене нападуть. Якщо я йду так, як цей чоловік, тобто кочуся вниз, схожу вниз, йду в депресію, йду в сторону Єрихону. Єрихон, якщо дослівно перекласти на нашу сучасну мову, це місце темряви, місце місяця. Місяць ми коли бачимо, хоча зараз і вдень можна побачити. Але переважно ми його бачимо вночі, коли є чисте небо. І цей чоловік є заатакований, так щоб добре зрозуміти, тими демонами, тими розбійниками. Що вони роблять демони? Обдирають його зі всього. Пам'ятайте, що коли демон атакує, коли нас спокушує, коли хоче нам показати, так як це зробив, так як це показав, як читаємо в книзі Буття, цей підступний вуж, як говорить нам Біблія, Єві, то він просто-напросто здирає з нас те, що найцінніше, людську гідність. Тобто забирає нам почуття Божої дитини. Ми перестаємо відчувати себе Божою дитиною. Ми втрачаємо свою тотожність. І він залишає його, вони залишають його напівмертвим чи напівживим. І цікава річ, що він лежить при дорозі напівживий. Щоб добре зрозуміти, коли ми не досвідчимо справжньої Божої любові, будемо так, як цей світ вдавати, що любимо. Бо так сьогодні роблять, знаєте, там хтось каже, я сьогодні люблю того, або там ту, а потім мені перемінилося, я вже не люблю, вже не люблю. І це, знаєте, це таке, якби, ну, незріле, знаєте, так як ця, як пчілка скаче з квітки на квітку. Ні? В любові Бога так немає. Тобто це є насправді любов, це є відповідальність. Це є почуття, яке є одне єдине, яке є незмінне, яке настільки глибоке, бо воно має джерело в Бозі, що якщо людина його досвідчить, вона ніколи його не зрадить. Ніколи. І тепер цей чоловік є обідраний з цієї любові і лежить при дорозі, напівживий. Бо дуже часто такі є, знаєте, коли згрішимо, коли занедбуємо молитву, коли бачимо все і всіх, але не бачимо Бога, бо нас направимо постійно в сторону цього світу, в сторону темряви, коли маємо різні гріхи супроти наших ближніх, критикуємо, обмовляємо, осуджуємо, проклинаємо. Це є, власне, такий стан, напівживий, ніби живий, а так насправді ти не живеш, ти існуєш, дихаєш, їж, але жодного доброго плоду не приносиш. Ну, бо як немає Божої благодаті, то звідки ці плід має взятися?
хто має його дати? Дух Святий дає, коли є благодать, коли ти живеш благодаті. І йде цією дорогою, тільки тут у нас в українському перекладі, те, що ми чули, може трошечки погано. Там теж є сказано, якщо читаємо в оригіналі, що так само священник, увага, це про священників, тут бачите скільки, так що дивіться на них тепер так, в очі. Так само священник йде, тобто сходить вниз. І тепер скажіть мені, будь ласка, чому, коли він побачив цього напівживого, він обійшов його і пішов далі? Як ви думаєте, чому він не підійшов до нього? Ну, ясно, так по-людськи, знаєте, ну, бо наша тут проблема, не? Ну, лежить людина, треба нею зайнятися, час присвятити, а ще, не дай Боже, гроші якісь йому дати, чи щось йому ліки купити, чи, не знаю, до лікаря ще вести. О, то що, ну, скільки то часу, ми всі зараз зайняті, бігаємо, ми не маємо часу на добрі вчинки, ми мусимо зайнятися собою. Але так насправді, як ви думаєте, яка причина, що він не захотів до нього підійти? Ну? Хто вгадає? Ти з Павло, ти повинен знати. Чого ти священник пішов? Ти священник, скажи, відбивайся за священник. Що? Але... То ми знаємо, що ти пішов, але він не підійшов. Чому? Як ти думаєш? Тому що він йшов в темряву. Власне. Як не бачиш Бога, бачиш Божого. Як не бачиш Бога, не можеш кохати, не можеш любити. О, бачите, так з тим ірохоном є. Як не бачиш Бога, то це все, що ти називаєш любов'ю, це все є лише тільки слова, які за собою нічого не мають жодного досвіду. Тепер йде наступний. Левит. Як ви думаєте, хто був левитом в ці часи Ісуса? Це були люди, які були дуже добре обізнані в законі Божому, тобто все прекрасно знали, які добре володіли літургією, які мали навіть якби таке завдання, щоб інших наставляти, тобто іншим давати якісь вказівки, чи бути для них таким якби попередженням від імені Бога. Ну, якщо так подивлюсь на вас, кохана молоде, то, чесно кажучи, нас тут тих левитів, священників не так багато. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість з половиною, бо ще Віктор. Віктор вже так без п'яти хвилин. А ні, є ще отець, вибачте, вісім з половиною. Я не замітив. Оця домініканця, він молодий, так що як міністрант. Отже, хто, як ви думаєте, хто сьогодні би був левитом? Якщо би Ісус на нас подивився. Ну? Віктор. А ви думаєте як? Ну, власне, наша молодь. Ви на катехезу ходите? Маєте катехезу в парафії? Зараз візитацію зробимо. Маєте катехезу в парафії? Хто має катехезу в парафії? Щось не всі. Хто належить до спільнот різних парафій? Руки вверх. Ну? Спільноти є в парафіях чи немає? Є. Є. Ну, тобто ви є левити. Ви прекрасно знаєте, як треба жити. Ви прекрасно знаєте Божий закон. А чи живете ви так, як ви знаєте, як маєте жити? Тепер відповідь ваша. Живете? Живете чи не живете? Андрій, старайся. Ну, відповідь. Не завжди. Це правда. І дивіться, що цей левіт робить. Він так само, як і священник, так як нам сказав отець Павло, ішов в напрямку якого міста? Єрихону. Тобто він бачив, що перед собою? Коли бачиш темряву, не бачиш другої людини, не вмієш любити, не можеш любити. І він так само підійшов і пройшов мимо. І
третя особа, яка приходить на це місце, це є самарянин. Один самарянин, каже Лука. Тобто, якби дає знову місце, щоб там поставити ім'я. Я думаю, що в житті кожен з нас десь на якомусь етапі такого самарянина досвідчив. Тобто досвідчив, як Бог через конкретну людину нас підняв з якогось нашого падіння, витягнув з нашого якогось там, не знаю, якогось такого переживання, смутку, чи дуже конкретно помог. Думаю, що тут варто собі згадати тих наших самарян, яких Бог нам дає на дорозі нашого життя. Цей побачив його, змилосердився. Подивіться, це цікаво, самаряни не ходили до Єрусалиму. Вони мали свою святиню в іншому місці. Але він йшов у своїй святині, тобто йшов до Бога. Тобто він йшов і бачив Бога. Він, знаєте, як, хто входить в паломництво з вас? Ну, то знає, як йдемо в паломництві, наприклад, там кілька днів, є спека, дощ, від вас, так знаєте, згори гріє, знизу гріє, чи пече навіть. І вже йдеш, вже такий втомлений, вже, знаєте, кажуть, що вже недалеко ті, які ведуться, вже так кажуть, ну, ні? Що, ми вже майже підходимо, знаєте, так ідеш і так дивишся, де ж цей санктуарій, так бачиш, де ж там на горизонті, думаєш, Боже, то вже так, то вже видно, принаймні, знаєте, як ідеш і так дивишся, і так, як за кожним разом піднімаєш голову, то тобі стає легше, здається, що ти наче на кривах летиш, вже забуваєш про сонце, про асфальт, про втому, бо вже бачиш місце призначення. І цей самарянин іде і бачить Бога, до кого йде. І завдяки цьому бачить людину, яка напівжива, лежить при дорозі. Змилосердився, посадив його на свою, як тут у нас написано є? Ні, спочатку зробив для нього процедури ці. Хто у нас є з медиком тут? Хтось вчиться в якомусь медичному закладі, чи хоче вчитися, або може так, певно скажу. Є медик. Скажіть, будь ласка, якщо ви йдете по дорозі і маєте при собі вино, це трохи дивне, хоча зараз при пандемії вже не дивне, що хтось вино ходить, чи з іншим якимось тим. Бачите людину поранену, як ви будете її лікувати, ви як медик? Всіх законах і людських, і Божих, це і кримінальні відповідальність за то не надання першої невідкладної медичної допомоги. Так, так що це. А тепер ви маєте вино і оливу. Що перше ви нарадили? Як медик? Як медик, тоді спирт для дезінфекції. Потім олія. А от олія. Дякую. Слухайте, Лука, це ваш колега по факту, він теж медик. Дивіться, що він пише. Мабуть, трохи він був недовчений. Він каже, що він спочатку промиває, заливає їх оливою і потім вином. Але чому? Знаєте, чому він так описав? Бо він не хоче нам показати, що він це пише слово як медик, тільки як апостол. Як той, який хоче нам показати, що тут йдеться про щось духовне, не лікування наших ран фізичних. Олива є символом таїнства хрещення. Тобто це є помазання Богу. Ми тоді, коли сповідаємося його зараз, коли ми грішимо, коли перестаємо любити, ми потребуємо сповіді. І тоді ми вертаємося до цього нашого первинного стану чистоти. До того і тої нашої тотожності дітей Божих. А вино – це є символ, як ви думаєте, якого таїнства? Ну? Євхаристії. Євхаристії, так, в якій беремо участь. Тобто, Бог нам хоче показати в цьому слові, що кожна рана наша і те, що нас нищить, тобто деградує нашу любов, лікується. Через те, що ми стаємо знову святими, через сповідь, таку справжню, глибоку, щиру, Євхаристію. Кохана молоде, це є дуже великий знак для вас на майбутнє. Сьогодні, знаєте, різні є тенденції, там не треба на Євхаристію йти, можна собі
в телевізорі подивитися, можна по інтернеті, знаєте, бути, сидіти вдома і дивитися, що там робиться десь там на другому кінці світу. Ніхто вас не замінить, якщо ви не будете присутні, цілі, живі на Євхаристії в спільноті, тут, в спільноті церкви. І тепер, коли він вже промив його рани, трохи не медично, але духовно, він бере його, садить на, тут так не гарне таке слово, я почитаю, так написано в Біблії, на скотину. Не гарне слово, я знаю, що це, ну, ми вживаємо, щоб обзиватися. І завозить його до заїзду. Заїзд – це місце, де може зупинитися кожен. Чи він святий, чи він грішний, чи він білий, чи він чорний, чи він розмовляє такою чи іншою мовою, кожен може там заїхати. Це є образ нашої церкви. Ми такі є. Ми є святі, тобто церква, бо в ній є Бог. Чи ви смієтеся? А грішні...